ранку, друзі, вітаємо вас. Сьогодні 17 жовтня, вівторок, 6:30. Ранок у Великому місті розпочинає новий робочий тиждень. Як завжди, починаємо з огляду свіжих резонансних подій, а також маємо для вас ще багато важливого і актуального. Тож увага на екран. В Ужгороді сталося гучне вбивство. У власному кабінеті застрелили генерального директора взуттєвої фабрики. Вбивцю бізнесмена затримали прямо на місці злочину. Поліція встановила, що між загиблим та затриманим виник особистий конфлікт, який і закінчився трагедією. Зловмисник зробив 4 постріли в підприємця, від яких той помер. Розслідування триває. А у Києві пасажир таксі викинув з вікна автівки гранату. Таким чином він хотів уникнути проблем з поліцією. Каже, помітив машину патрульних і вирішив одразу викинути вибухівку. Втім, непомітно це зробити він не зміг. Поліція таксі зупинила і пов'язала зловмисника. На щастя, вибуху не сталося. Гранату та запал до неї направили на експертизу. Затримано муж загрожує до 7 років в'язниці. На ланцюг за борги. Так жорстоко злочинці намагалися вибити гроші з одесита. Про те, що чоловіка тримають в заручниках, поліції розповіла його дружина. Правоохоронці встановили, де приблизно можуть утримувати викраденого, і таки знайшли його на території гаражного комплексу. Чоловік був прикутий ланцюгом до стіни і благав про допомогу. Патрульні заручника звільнили. Бандитів шукають. А це відео з Москви шокувало мережу. У російській столиці на матір з дитиною впало вікно. На відео з камер спостереження видно, з якою силою вікно звалилося на жінку та візочок. Жінка прийшла до тями через кілька секунд, чи постраждала дитина, поки невідомо. А у США 3 жінок викрали папу Франциска. Спокійно, на щастя, його картонну фігуру. Викрали її з церкви в Нью-Джерсі під час проведення збору коштів нужденним. Очевидці події стверджують, що бачили картонного папу в припаркованому біля церкви авто, в якому перебували 3 жінок. Втім, невдовзі фігуру повернули на місце неушкодженою. Для чого її крали, поки невідомо. Поліція з'ясовує, хто і навіщо це зробив. Якщо ви сьогодні маєте в планах пересуватися центром Києва на автівці, будьте обережні, тому що Нацгвардія перекриває вулицю Банку, де розташована адміністрація президента, та вона також розташована біля Верховної Ради. Як стверджує нардеп Сергій Лещенко, нацгвардійці в центрі столиці поблизу колишнього Жовтневого палацу більше, ніж під час підготовки параду до Дня Незалежності, а все тому, що на сьогодні запланований великий мітинг біля Верховної Ради. В центрі Києва планують акцію низка партій, серед них рух нових сил Міхаїла Саакашвілі, Свобода, Самопоміч, Громадянська позиція, Центр протидії корупції. І усі вони будуть вимагати політичну реформу, скасування недоторканності депутатів, відкриті списки та деякі інші пункти. Ну і продовжуємо вчитися боятися взагалі усього. Сьогодні черга терапевтів. Що вони вам можуть заподіяти, розповість наш колега Ярослав Куц у рубриці «Кримінал в деталях». Доброго ранку, це «Кримінал в деталях». Мене звати Ярослав Куц. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує 2 дітей. Замість необхідних ліків – непотрібні, найдорожчі. Замість реальних діагнозів – розводняк на гроші. Замість безкоштовних довідок – довідки за сотні гривень. Про афери терапевтів – сьогодні, в деталях, у нашому випуску. Застудилися і поспішаєте до терапевта в надії, що він пропише вам хороші та дієві ліки? Медикаменти то будуть хороші, але от тільки для гаманця такого лікаря.
Наша героїня прийшла на прийом до терапевта з кашлем і ломотою в тілі. І той одразу виписав антибіотик, зауваживши, що купити треба саме цей. Інший не підійде. Та жінка очманіла, коли в аптеці до оплати попросили 600 гривень. Хоча насправді були дешевші і не менш дієві альтернативи. Просто терапевт, будучи у змові з постачальниками ліків, безсовісно підзаробляв на своїх пацієнтах. Вони купували вказаний препарат, а лікар отримував свої відсотки від постачальників. Ще страшніше йти до терапевта непрофесіонала, який собі купив і диплом, і робоче місце в поліклініці. У киянина сильно заболів живіт. Він пішов до терапевта. Лікар сказав, що чоловік, скоріш за все, отруївся чимось і виписав йому якісь пігулки. Наступного дня хворому стало ще гірше, і він викликав швидку. Через 30 хвилин він уже був під наркозом, і йому вирізали апендикс. Як виявилося, лікар непрофесіонал, який поставив чоловікові неправильний діагноз, купив свою посаду за пару тисяч зелених. І нікого не хвилює, що пацієнт його міг просто померти. Вам потрібна медична довідка про хворобу чи просто для загального медогляду? І у вас за неї вимагають гроші? Не платіть. І ось чому. Більша частина медичних довідок абсолютно безкоштовна. Вам потрібно тільки посидіти в черзі, пройти огляд і зачекати трішки на довідку. А терапевти-шахраї, користуючись вашою необізнаністю, просто вам брешуть. Мовляв, ціна довідки така-то, а за термінове виготовлення вдвічі дорожче. І на це є відповідний наказ. Не ведіться! Обираючи терапевта, почитайте про нього відгуки на порталах та сайтах. Розпитайте у тих, хто вже звертався до цього лікаря. Коли купуєте ліки, порекомендовані терапевтом, запитайте у фармацевта дешевші альтернативи, а вони таки знайдуться. Паралельно проконсультуйтесь з іншим спеціалістом. Якщо ви відчуваєте, що лікар не професіонал і не може поставити чіткий діагноз, звертайтеся до іншого. Якщо у вас вимагають гроші за медичні довідки, телефонуйте на телефон гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, а ми точно не дамо. До зустрічі. У Києві водій, який намагався втекти від поліції, потрапив в аварію. Про це повідомляє портал ДТП Київ у Фейсбук. Так ось патрульна поліція переслідувала автомобіль Hyundai. Тікаючи від погоні, водій врізався в попутний автомобіль, внаслідок чого постраждали дві людини. На місці аварії працювали дві бригади швидкої допомоги. І також повідомляється, що водія Hyundai затримали із застосуванням спецзасобів. Ну а що ще траплялося на автошляхах України та світу, далі в нашому невеличкому огляді. Карета швидкої допомоги потрапила у ДТП у Запоріжжі. Аварія сталася пізно вночі. ВАЗ врізався у авто швидкої допомоги. Внаслідок зіткнення на лікарняних ліжках опинилися троє людей. Двоє медиків та 25-річний водій ВАЗа. Що стало причиною автокатастрофи, встановлюють правоохоронці. У Києві у масштабній ДТП постраждали четверо людей. З важкими травмами їх госпіталізувала швидка. За попередньою інформацією, на дорозі зіштовхнулися одразу 6 автомобілів. «Газель», маршрутка «Богдан», мікроавтобус «Фольксваген», автівки «Ауді», «Альфа Ромео» та «Фольксваген». Всі автівки добряче пом'яло. За словами свідків, винен у ДТП водій «Газелі». Він керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. У тій таки столиці чоловік, рятуючи чуже життя, мало не втратив власне. На дорозі лоб в лоб зіштовхнулися легковушка «Мазда» і «Фура». Водій БМВ, побачивши ДТП, зупинився на узбіччі і кинувся допомагати його учасникам. Та за кілька хвилин його самого збив «Жигуль». Чоловіка з переломами ніг, ребер, з травмою голови доправили до лікарні. А в Дніпрі автомобіль «Сан'ян» розбився об стовп. Вночі його занесло, водій не впорався з керуванням і злетів з дороги. Водія і пасажирку заблокувало в салоні понівеченої автівки. Аби дістати постраждалих, рятувальникам довелося розрізати авто за допомогою спеціального гідравлічного інструменту. Визволених постраждалих забрала швидка. А у Миколаєві зіткнулися ВАЗ і Мерседес.
Удар був настільки сильний, що ВАЗ відкинуло на кілька десятків метрів. У результаті аварії постраждали водій та пасажирка ВАЗу. Їх госпіталізували медики. У обох автомобілів розбите лобове скло, пом'ято капот. А ось на окупованих територіях грабують селян, в підконтрольних бойовиками селах на Донбасі масово націоналізують землю, техніку та сільськогосподарську продукцію. Про це повідомляє видання «Острів». Також за повідомленнями в закритих форумах місцевих мешканців, в сторону Росії через митниці їздять вантажівки, заповнені зерном. В селах псевдополіція податкова так званої ДНР ходять по хатах з автоматами, вони проводять опис майна, якщо трактори чи комбайни без номерів – ДНР – конфіскація. У випадку, якщо селянин в податковій не зареєстрований як орендар чи пайщик, але він обробляв землю, все одно конфіскують і врожай, і техніку. Друзі, ось всесвітньо відомий сайт секретних документів Wikileaks може працювати на Росію. Принаймні, так вважає екс-президент, екс-кандидат в президенти США Хіларі Клінтон. Вона назвала сайт Wikileaks філією російської розвідки, а його засновника Джуліана Ассанжа звинуватила в змові з Володимиром Путіним. Про все це повідомляє видання The Guardian. За її словами, Ассанж координував свою діяльність з урядом РФ, щоб завадити Хіларі перемогти у президентських перегонах. Нагадаю, Вікілікс минулого року отримав 1000 електронних листів, викрадених з поштових скриньок, пов'язаних з Демократичною партією США, і публікував їх протягом 4 місяців передвиборчих перегонів. Ще більше таємниць розкривають наші колеги з проєкту «Гражданська оборона». Сьогодні о 20:20 на нашому каналі новий випуск, а зараз невеличкий анонс. Смотрите сегодня в «Гражданской обороне». Любовь на расстоянии. Я не вешу ленту России. Че понтовать там, где это так можно? Я вешу в Германии. Жить на Западе, пользоваться его благами, но топить за русский мир. Как работает извращенный патриотизм. И в комфорте западного мира, в условиях уважения к личности, бредить всяческими тоталитарными идеями намного легче, чем в самой России. Россияне против вечного президента. Мы против путинского режима, мы не можем жить при нем всю жизнь. Почему по России прокатилась очередная волна протестов? Путин 20 лет, ну херово жив, а он хороший. Придворный пропагандист русского царя. Откуда идея Украина не Россия? Откуда весь этот идиотизм незалежности? На что готов Петр Толстой? Стой ради империи зла. Референдум в Крыму был, Крым часть России, и наплевать нам. И пугающая реальность русского мира на Донбассе. Я хотела пить и сказать, расстрелять, жалко, я уже жить не хочу. Чем живут оккупированные территории сегодня? Свои выносим продавать вещи какие из дома. Факты, свидетельства, доказательства. Смотрите сегодня в 20:20 в «Гражданской обороне». А ось інститут заочного засудження, він в нашій країні набирає популярності. Спеціалізована антикорупційна прокуратура просить суд заочно засудити фігуранта газової справи Олександра Онищенка. Про це виданню «Цензорнет» повідомив Назар Холодницький. Він розповів, що відповідне звернення вже скерували до суду. Я нагадаю, що Олександр Онищенко перебуває у розшуку. За версією слідства, з періоду з 13 по 16 рік він та інші члени злочинної організації протиправно заволоділи грошима, отриманими від реалізації природнього газу. Йдеться про 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Та сам Онищенко вже заявив, що заочне засудження – це таке собі порушення його прав. А ось, наприклад, іспанський суд відправив у в'язницю лідерів двох націоналістичних каталонських організацій. Їх підозрюють у причетності до закликів до заколоту. Вони будуть перебувати під вартою на час розслідування і не зможуть вийти під заставу. При цьому раніше суд залишив на волі керівництво каталонської поліції, яка відмовилася застосувати силу проти протестуючих. Я лише нагадаю, що 1 жовтня в Каталонії пройшло голосування з приводу виходу зі складу Іспанії. Ось тоді за відокремлення регіону проголосувало близько 90% виборців, але офіційний Мадрид такого волевиявлення не визнав. Да.
Друзі, так, зізнавайтеся, хто намагався знайти вихід з кризи через аеропорт? Так от, американська мрія зламалася. Хто приймав участь у лотереї «Зелена картка» у період з 3 по 10 жовтня, то вам має стати відомо, що ваші заявки загубилися. Усе це у зв'язку з технічним збоєм. Тож треба буде подавати знову з 18 по 22. Але більше будете знати після фактів. О. У Нідерландах питання так не вирішують. Так відповів прокурор Фред Вестербеке, коли його запитали, чи можуть Нідерланди послаблити санкції проти Росії в обмін на її допомогу у розслідуванні катастрофи малайзійського Боїнга. Пам'ятаєте, коли у 2014 році в небі над Донбасом загинули одночасно майже 300 осіб? Так на якому етапі перебуває слідство та які наслідки чекають Росію, якщо її провина буде доведена? Про все це дізнавався Тарас Шако. Нідерланди не будуть приторговувати з Росією послабленням санкцій в обмін на допомогу в розслідуванні катастрофи малайзійського Боїнга, збитого ракетним комплексом «Бук» на Донбасі. Про це в інтерв'ю російській «Новій газеті» заявив головний прокурор Нідерландів Фред Вестербеке. Він очолює міжнародну групу з розслідування катастрофи рейсу MH17. До цієї групи, крім Нідерландів, також входить Україна, Австралія, Малайзія та Бельгія. Ми не торгуємося на тему істини. Якщо є людина, яка знає, що трапилося з MH17, то єдине, що я можу на це сказати, резолюція ООН номер 2166. Ви її підписали. Ми з великим інтересом допитаємо Хмурого та інших, хто також володіє свідченнями, але у мене немає нічого, що запропонувати взамін. У Нідерландах питання так не вирішується. Можливо, комусь у Росії важко в це повірити, але прокурорське розслідування в Голландії є незалежним. Резолюція ООН номер 2166, на яку посилається Вестербеке, передбачає, всі держави у регіоні конфлікту повинні сприяти міжнародному розслідуванню. Росія підписала цю резолюцію, проте міжнародних зобов'язань не дотримується. Тим більше, що у випадку з катастрофою рейсу MH17 саму Росію можуть визнати винуватцем загибелі 298 людей, які були на борту літака. Попередні результати розслідування катастрофи міжнародна слідча група представила у кінці вересня минулого року. У доповіді вказано, зенітно-ракетний комплекс «Бук», з якого випустили ракету по «Боїнгу», був російським. Також відомо, що на територію окупованого Донбасу з Росії його привіз російський полковник Сергій Дубинський з позивним «Хмурий». Тоді він воював за терористів з так званої ДНР. Схоже, побоюючись відповідальності, Росія ще у 2015 році заблокувала створення міжнародного трибуналу з розслідування катастрофи рейсу MH17, скориставшись правом вето в ООН. Якщо Росія обвинять в катастрофі MH17 на Донбасі, последствия для неї будуть катастрофічні. Тобто це навіть не Іран, не Ірак, це рівень Северної Кореї. Тобто це самі жорсткі санкції, і вона стане настільки токсичною, що з нею ніхто не буде працювати. Впродовж трьох років з моменту катастрофи Росія постійно звинувачувала Україну у знищенні літака. Втім, Нідерланди, які очолюють міжнародну слідчу групу, не сприймають всерйоз витвори російської пропаганди. Фред Вестербеке високо оцінює допомогу української сторони в розслідуванні. Також прокурор зазначає, Росія цілих два роки не передавала даних радарів з Ростовської області, які могли пришвидшити процес слідства. Такі дії нагадують спроби злочинця приховати сліди та знищити докази. Схожим чином Росія діяла і в розслідуванні авіакатастрофи під Смоленськом, у якій 2010-го загинув президент Польщі Лех Качинський та низка польських високопосадовців. Там з самого початку було зрозуміло, тому що не буває таких ситуацій, коли случайно взрывается правительственный самолет, где летит президент и, большая часть всех ведущих политиков из исполнительной власти. Не бывает таких чудес. Вот. И поэтому там было с самого начала понятно, что самолет как-то к катастрофе подвели. Не было понятно как. И поэтому Россия, собственно, и пыталась забрать к себе все улики, все вещдоки и расследовать сама, там, показывая то, что посчитает нужным. 15 жовтня министр обороны Польши Антоні Мацаревич розповів, что слідчі виявили запис вибуху в одному из бортових самописців президентського літака, який впав під Смоленськом 7 років тому. Це спростовує Росію.
російську версію про нещасний випадок через густий туман. Тож тепер лишається дочекатись, доки Нідерланди та Польща передадуть всі матеріали та доказову базу про авіакатастрофи до суду. Україна розробила та успішно випробувала альтернативу дорогим іноземним протитанковим системам ракетний комплекс «Скіф». За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, у світі немає бронетанкової техніки, яку б не можна було знищити українським комплексом. Вітчизняні ракети без промаху вражають у цілі на відстані до 5,5 кілометрів, пропалюючи броню товщиною до метру. Особливістю «Скіфу» є можливість наведення ракети на ціль із закритих позицій та сховищ, а це знижує ризики удару противника у відповідь. Тоді чому, маючи високоточну зброю, Україна все ще чекає на летальну зброю із США? Знамениті американські протитанкові ракети «Джавелін» мають інфрачервону систему наведення. Для пуску ракети необхідно лише один раз навести комплекс, а не вести її до цілі по всьому маршруту. Але в усьому іншому, кажуть, поступаються характеристики в українському «Скіфу». Наша розробка має більшу дальність стрільби, вона пробиває більш товщу броню і є безпечнішою для бійця, і кошти в 14 разів дешевше. Виробництво таких комплексів, більше того, має ще й свої плюси – це робочі місця, покращення економіки від можливого експорту та мотивація для розробки нових надсучасних військових технологій. Ну, насправді, технологічне покоління «Скіфу» воно відрізняється від «Джевелену». «Джевелен» він більш прогресивний, але ж, насправді, «Скіф» – це теж гарна винахід українських розробників. Друзі, ось Росія, вона любить, полюбляє говорити, що, мовляв, санкції не працюють, але ж насправді, власне, Кремль, він зберігає свої золотовалютні резерви саме в Сполучених Штатах Америки. І як це пов'язано між собою, давайте подивимося разом. Экс-министр финансов России Алексей Кудрин заявил, что из-за санкций прямые иностранные инвестиции в российскую экономику сократились в 7 раз – с 70 до 10 миллиардов долларов в год. Хороший пример для тех, кто привык говорить, что санкции не работают. Логика современной экономики в том, что большие деньги любят стабильность, а санкции поддерживают высокий уровень неопределенности в отношении российских активов. В этом смысле работают не только уже введенные санкции, но и угроза их ужесточения. Даже сама Россия предпочитает хранить свои золотовалютные резервы не внутри страны, а в США. По состоянию на сегодня 100 миллиардов долларов – а это четверть всех российских сбережений, инвестировано в облигации государственного займа США. То, что Кремль со всей своей риторикой про радиоактивный пепел хранит деньги в американских ценных бумагах, лишь подтверждает аксиому – важны не слова, важна надежность. Экономикой в России управляют профессионалы, именно поэтому Москва не вкладывается в проекты внутри своей страны. Потому что вложить деньги в условный Крымский мост или в очередное Сколково означает, что этих средств очень скоро не станет, что они растекутся по коррупционным ручейкам в частные руки, а государство вынуждено будет включить печатный станок со всеми вытекающими последствиями. Именно по этой причине Россия сегодня всеми силами пытается отменить западные санкции. И дело не только в абстрактном государственном имидже и не в имперском самолюбии. Дело в том, что сохранение санкций сохраняет за российской экономикой статус нестабильной, а за любыми российскими активами статус неопределенных. Можно, конечно, что-то Москве продать, как это сделала с газовыми турбинами компания Siemens, но это не имеет никакого отношения к долгосрочному вложению денег. Экономические законы циничны. Если бы Россия просто была страной, которая нарушает права человека, это не снизило бы ее инвестиционную привлекательность. Эту привлекательность снижают не абстрактные правозащитные отчеты, а те самые санкции, о бессмысленности и бесполезности которых продолжает твердить Кремль. И он не случайно об этом твердит. И не случайно ему же вторят многие европейские политики, которые любят ценники больше ценностей. Потому что именно санкции мешают зарабатывать самой России и мешают другим зарабатывать на России. Пока санкции сохраняются, международный капитал сокращает свое присутствие в стране. Пока они сохраняются, отток капитала из России будет превышать приток. Стабильность и прогнозируемость – два простых рецепта привлекательности экономики. А если страна захватывает чужие территории, то это ничего хорошего ей не сулит.
как в старом учебнике по математике. По одной трубе в бассейн вливается 20 кубометров воды в час, по другой вытекает 40. Вопрос. Как скоро бассейн окажется пустым? Знаєте, хто може балотуватися в президенти Російської Федерації? Подейкують, що саме цвіцька левиця Ксенія Собчак. При тому, що російські опозиціонери звинувачують її в домовленостях із Володимиром Путіним. Так ось, навіщо Собчак йде на вибори? От в цьому питанні розбирався наш колега Богдан Амосов. Давайте послухаємо. Ксенія Собчак відома всім як світська левиця, журналістка та ведуча скандального шоу «Дом-2». Утім, її біографія міцно пов'язана з політикою. Можна сказати, від самого народження. Батько Ксенії, Анатолій Собчак, був мером Санкт-Петербургу, а його помічником у ті часи був Володимир Путін. Тоді, на початку 90-х, Собчак і Путін не тільки разом працювали, а й навіть дружили родинами. З місяць тому в інтернеті з'явився запис спільного відпочинку сімей Собчака і Путіна. Ось, наприклад, маленький. Ксенія Собчак грається із донькою Путіна Марією. Утім, після конфлікту з командою Єльцина політична кар'єра Собчака пішла під уклін. Кілька років він навіть переховувався за кордоном через підозру в корупції. А після повернення в Росію Анатолій Собчак помер за загадкових обставин. Якраз після призначення довіреною особою тоді вже кандидата в президенти Володимира Путіна. Деякі ЗМІ досі припускають, мовляв, Собчака отруїли, тому що він забагато знав про майбутнього президента. Донька Анатолія Собчака Ксенія в політику довгий час не лізла. Вона з'являлася в розважальних телепроєктах та підтримувала образ скандальної світської левиці. Утім, після фальсифікації чергових виборів у Думу в 2011 році вона стала активною учасницею опозиційних мітингів на Болотній площі та проспекті Сахарова. Тоді ж вона познайомилася з опозиціонером Іллією Яшиним, з яким її певний час зв'язували романтичні стосунки. А також стала ведучою телеканалу «Дощ». Собчак починає активно критикувати правлячу партію «Єдина Росія», лідер якої – Володимир Путін. Считаете ли вы, что по-прежнему люди делятся на ваших соратников и бандерлогов? Утім, чи дійсно Собчак виступає проти Путіна? У вересні в російських ЗМІ повідомили, Кремль готує технічну кандидатку у суперники Путіну, аби збільшити явку, а також аби вибори Путіна виглядали конкурентними. Ще тоді серед можливих суперниць називали Собчак. А днями світська левиця в інтерв'ю виданню «Гламур» підтвердила, що таки має президентські амбіції. Скажи, уже як потенційний кандидат на найвищу посаду в Україні, ти не вважаєш, що твоє місце у шоу-бізнесі тобі зашкодить? Може, і зашкодило б, а мені, я гадаю, допоможе. А ще за кілька днів з'явилася інформація, що Ксенія зустрічалася із Путіним особисто під час зйомок документального фільму про її покійного батька. При цьому після інтерв'ю Путін і Собчак ще деякий час спілкувалися за закритими дверима. Собчак так влаштована, що піде на вибори тільки якщо Путін скаже їй «треба». А якщо він так не скаже, то вона не піде, сказав BBC колишній співробітник кремлівської адміністрації. Подейкують, що Собчак вже обирає собі голову передвиборного штабу. Тим часом російський бізнесмен Євген Чичваркін звинуватив можливу кандидатку в президенти в договірному матчі з Путіним. А опозиціонер Олексій Навальний назвав дії Собчак потворною грою. Схоже, для російської опозиції світська левиця Собчак і дійсно стала троянською конякою. Трохи новини з країни, де є справжні вибори. У Австрії. Австрію очолить наймолодший канцлер у Європі. 31-річний Себастіан Курц зі своєю консервативною партією «Австрійська народна партія» скоріш за все переміг на дострокових парламентських виборах. Це ще не підраховані голоси, які були надіслані поштою, але експерти вважають, що на наявний результат це не вплине. Курц зробив ставку на що? На питання міграції, безпеки та ісламу. Раніше він працював на посаді міністра зовнішніх справ. Наразі він очолює ОБСЄ. За його ініціативи спеціальна моніторингова місія цієї організації у зоні бойових дій на Донбасі збільшила свою чисельність та перейшла на цілодобовий режим роботи. Які наслідки це матиме для України? Це залежить від того, якого політолога ви вважаєте найрозумнішим.
Друзі, є ще одна ось важлива тема. От у Сумській області викрали і незаконно вивезли на територію Росії двох українських прикордонників. І це вже не перший випадок захоплення російськими спецслужбами громадян України. Так ось, навіщо росіяни викрадають українців? Як цьому протидіяти, знає Валерій Літонінський. Давайте послухаємо. Олег Сенцов, Олександр Кольченко, Станіслав Клих, Микола Карпюк, Роман Сущенко. І цей список можна ще довго продовжувати. Кількість українських політв'язнів, незаконно утримуваних в Росії, постійно зростає. Так, на початку жовтня в Сумській області під час моніторингу кордону викрали та вивезли на територію Росії двох українських прикордонників – Ігоря Дзюбака і Богдана Марцоня. В ФСБ Росії стверджують, що українці ніби незаконно перетнули російський кордон. Російський суд вже заарештував українських прикордонників на 2 місяці, а в цілому їм загрожує до 6 років ув'язнення. Прикордонники захоплені на нейтральній смузі, тобто на території України. Це чистий тероризм з боку Росії, який вони застосовують проти нашої країни. Ситуація стає більш зрозумілою, якщо згадати, що в червні українські прикордонники затримали двох колег з Росії на адміністративному кордоні з окупованим Кримом в Херсонській області. Тоді російські військові в черговий раз начебто заблукали на територію нашої держави. Незаконне захоплення прикордонників у Сумській області – це показова акція Москви у відповідь, впевнені фахівці. Ба більше, росіяни вже натякають на можливість обміну затриманими прикордонниками. В останньому листі, який ми отримали від російських прикордонників, там дійсно містився натяк на те, що вони готові це питання розглянути в дзеркальному форматі. Ми припускаємо, що можливо йдеться якраз про обмін наших двох офіцерів на тих двох російських прикордонників, яких ми затримали на адмінмежі з окупованим Кримом. Утім, на думку експертів, йти в цьому питанні на перемовини з Росією, як і з будь-якими терористами, не варто. Адже своїми діями Кремль показує, ми можемо безкарно здійснювати операції на вашій території кожного разу, коли ви затримаєте наших людей. І так може тривати безкінечно. Мало би сенс обміняти двох ФСБшників, але не тільки на цих двох українських прикордонників, але тоді виставляти умову звільнення Сенцова, Кольченка, українських політичних в'язнів, які не закона утримується на території Росії. В такому сенсі це мало би, скажімо. Тим паче, що українських політв'язнів в Росії стає все більше. Наприкінці серпня російські спецслужби виманили на територію Білорусі українського студента Павла Гриба. Там його таємно викрали та вивезли в Росію. Зараз українця звинувачують у тероризмі. Які теракти міг здійснити Гриб, який жодного разу не відвідував Російську Федерацію, незрозуміло. Російська розвідка ФСБ в першу чергу веде систематичне полювання за громадянами України, причому і на території Росії, і на території сусідніх держав. В зоні небезпеці Киргізія, це Казахстан і Білорусь, на території яких, в принципі, українським громадянам перебувати небезпечно. Їх можуть викрадати і вивозити на територію Російської Федерації. Захоплення заручників – невід'ємна частина гібридної війни Росії проти України. Виконують ці акції і пропагандистські функції. Наприклад, залякування росіян, ніби їхня країна з усіх боків оточена ворогами. Україні ж ні в якому разі не можна забувати про своїх політв'язнів та всіляко унеможливлювати появу нових бранців Кремля. Огляд преси, що варто вашої уваги, друзі, сьогодні вранку. Ну, мене зацікавила стаття, яку написав Віталій Портніков для видання радіо, для Української служби Радіо Свобода, «Кримський синдром Земана». Автор розмірковує над тим, що ось ці слова чеського президента, коли він запропонував виплатити Росії, Україні компенсацію за анексований Крим і закрити це питання взагалі, воно несе ризики для нашої країни в тому, що Україна не має власної міжнародної позиції щодо Криму. Вона не просуває питання окупованого півострова. Та Мілош Земан – це такий собі європейський Жириновський, так би мовити, який говорить те, що многі, про що многі, над чим многі розмірковують. Тож треба бути обережним у цьому питанні.
Від мене вам більш практична рекомендація. На сайті «Нове время бізнес» знайдіть матеріал, як вигідно взяти кредит в банку. Зараз кредитування починає відновлюватись, але не за усіма напрямками. І взагалі, на мій особистий погляд, все ще набагато, вірніше віднести гроші до МММ. Друзі, у мене теж є рекомендація, не така аж кардинальна про МММ. Домашні не по своїй волі. Що відбувається з тваринами в цирках? Саме матеріали з такою назвою друкує «Українська правда життя». Так ось у статті приклади двох чоловіків. Одного, який не уявляє цирку без тварин, оскільки дресирує, їх доглядає, любить і таке інше. Інший чоловік, який теж любить тварин, але активно виступає за те, щоб українські цирки припинили експлуатувати звірі у своїх номерах. Так ось усі за та проти зібрані оці, сьогодні реально актуальні статті. Друзі, боротьба з зарплатами в конвертах, вона залишається однією з пріоритетних тем для нашої країни. Як вивести економіку з тіні? А над цим питанням розмірковувала Ксенія Богуславська. За даними Мінсоцполітики, в Україні 26 мільйонів працездатних громадян. З них лише 46% сплачують єдиний соціальний внесок. Інші ж ухиляються від сплати та фактично нехтують вимогами Конституції України. Через що Пенсійний фонд України та Фонд страхування на випадок безробіття недоотримує мільярди гривень. Аби вивести економіку з тіні, в уряді після підняття мінімалки до 3200 гривень також підняли й штрафи для малого і середнього бізнесу. Штраф у розмірі до 30 мінімалок, тобто майже 100 тисяч гривень, передбачається заробітників, які працюють без трудового договору або контракту. Також, коли він оформлений на півставки, а працює та отримує зарплатню як на повній ставці. А от за перешкоджання перевіряючому – штраф у стократному розмірі – 320 тисяч гривень. В сусідній Польщі, в якій офіційно працює 270 тисяч українців, для бізнесменів, які ухиляються від податків, значно більші штрафи. Там штраф вообще умопомрачительный. 120 тысяч евро. И там действительно польский бизнес говорит, это боится. И там очень развита система стукачества. Прощаю ваше внимание. За словами економіста Олександра Охріменка, майже половина від усіх працевлаштованих в Україні отримують офіційну зарплатню до 4 тисяч. Іншу частину роботодавець віддає в конверті. Охріменко вважає, що ця ситуація склалася через відсутність в Україні трудового права. Мовляв, трудовий кодекс є, але він не працює. У нас трудовий кодекс – совєць. Ужасний совєць. В Європі таких, в Європі такого взагалі не существує. Якщо я бізнесмен, я повинен мати можливість, в випадку Україні, всю волю чоловіка, менше йому платити, скажімо, оставити його без вихідних пособів і так далі. Наш кодекс це не розрішає. По цій причині, дійсно, дуже часто що відбувається? Чоловік приходить і говорить, ми тобі заплатимо мінімалку, щоб не приставали, або навіть полоплата, або четвертоплата. Встановив конверт. За словами експерта, оплата праці в конверті призводить до незахищеності працівників, якого можуть звільнити в будь-який момент. Серед мінусів також відсутність відрахувань в пенсійний фонд. Тобто пенсійний стаж не зараховується, а отже на гідну пенсію розраховувати не варто. Якщо працівник захворів або пішов у відпустку чи декрет, компенсації також не буде. Люди, які отримують зарплатню в конвертах, не тільки порушують Конституцію України, а й фактично стають добровільними безправними рабами. Експерти вважають, що драконівські штрафи допоможуть вивести частину української економіки з тіні та сприятимуть надходженню в бюджет додаткових 100 мільярдів гривень. У свою чергу владі потрібно створити сприятливі умови для бізнесу та побороти корупцію в контролюючих органах та судах. Друзі, у мене для вас є чудова новина. Дошка для серфінгу з реактивним двигуном. Це ж те, про що ви мріяли? Так, звісно. Уявіть собі, оця от дивовижна річ, вона може розігнатися до 50 кілометрів на годину. І так їхати майже, десь 40 хвилин. На це вистачає 3-літрового бензобаку. Ви керуєте усім завдяки отакого пульту, на кшталт тим, що застосовується на електричних скейтбордах. Мені здається, що це взагалі чудова річ, краще не буває. Крутіше крутішого. Інноваційні новини від Конфі.
Іноді інноваційні новини полягає в тому, що нам на голову може впасти космічна станція. Мова йде про китайську космічну станцію Тяньгунь-1, яка після втрати контролю падає на землю та швидкість падіння зростає. Про це повідомляє британське видання Daily Mail. Ну, модуль станції важить 9 тонн. Більша частина космічного модуля згорить в атмосфері, але деякі частини станції вагою до 100 кілограмів і, ймовірно, досягнуть поверхні землі. Куди саме можуть упасти уламки, наразі невідомо. У китайському космічному агентстві стежать за ситуацією і обіцяють попередити про загрозу потенційних зіткнень. Нехай будуть такими ласкавими, щоб ми знали. А якщо ви теж маєте якісь інноваційні новини для нас, пишіть і насилайте їх нам на наші електронні пошти, наприклад, на мою адресу, яку бачите зараз на екрані. julia.rano@ictv.ravlik.ukrnet. Пишіть ласкаво, просимо. Друзі, зараз факти, потім ми повернемось. Дякуємо, факти, усе розповімо, але трохи-трохи пізніше. Спочатку все ж таки поговоримо про день народження, який день народження, про день народження Путіна. Що там взагалі відбувалося, що йому там дарували і навіщо, і що взагалі зробили з цього дня, вам розповідатимуть наші колеги з проєкту «Антизомбі». В субботу Владимиру Путину исполнилось 65. За это время измученные разрухой 90-х граждане России наконец смогли понять значение словосочетания «национальный лидер». И самое главное, что я хочу вам пожелать, это политического долголетия. Я абсолютно уверен, что это необходимая вещь не только для нашей страны, но и для всего цивилизованного человечества. На прошлой неделе бригады МЧС в России работали в 3 смены. Благо, в Сколково давно разработали аппарат по доставанию застрявшего языка. Сегодня Путин в мире – это главный российский бренд, политик номер один. А Путин в России – это даже не политик, а человек, без которого в принципе невозможно представление нашей страны. Это, если угодно, первоэлемент, берущий начало в народном сознании. Здесь вообще надо сказать, что день рождения Путина был показательным с любой стороны, вот с какой ни подойди. Взять хотя бы пропаганду. В лучших традициях совка и славной Северной Кореи днюху вождя украсили массовой прокачкой мозгов. Человек, в одиночку противостоящий западному миру. Таким Путина видят западные элиты. Он не просто лидер новой России, но иной полюс мира. Братцы, братцы, глядите, как Путина в проклятой Европе уважают. Владимир Путин уж точно самый популярный россиянин на планете. А все потому, что нищета там у них и порядка мало. Завидуют гады русским. Но ничего, как говорится, мечтать не вредно. Более того, если верить западным СМИ, все, что происходит в мире, совершается исключительно по его воле. Они просто не справляются внутри себя с Путиным, с его интеллектом, с его спортивной формой, с его чувством юмора, с его скоростью, с его способностью осваивать все новое и новое. Короче, перемога была такая, что мама не горюй. Благо, целебная боярка снова в продаже. В Берлине, Париже, Барселоне появились граффити с Путиным и цитатами из гимна Евросоюза «Оды к радости». Ты сближаешь без усилия всех разрозненных враждой. Мы, конечно, очень не хотели портить людям праздник, но внимательно посмотрев те самые граффити, якобы нарисованные обычными европейцами... Поздравили лидера без преувеличения буквально во всем мире. Сразу в нескольких европейских столицах появились граффити с изображением Владимира Путина. Неудобные вопросики полезли в голову сами по себе. Но, во-первых, все заметили, насколько качественно сделаны рисунки, что в Берлине, что в Барселоне, что в Париже. Это вам не хэппи бёздой Путин на заборе краской накалякать. Очевидно, что везде работали профи. И это было вовсе не спонтанное проявление чувств случайными людьми. В Берлине Путин изображен с белыми голубями. Тут же строки из «Оды к радости» Фридриха Шиллера, текст которой лег в основу гимна Евросоюза. Дальше началась битва экстрасенсов. По удивительному стечению обстоятельств разные граффити в разных странах несли в себе один и тот же посыл.
уличные художники изобразили большой портрет Владимира Путина и сопроводили его надписями «Миротворец» и «Днем рождения». Ну да, 40 тысяч трупов в Чечне, десятка в Украине и в Сирии не весь сколько. Просто вот всем миротворцам миротворец. Там еще вот Адольф был некий, тоже миротворец знатный. Вообще бабки шепчут, что все такие миротворцы в учебниках истории в один параграф войдут. Антизомбі щоп'ятниці о 20:20 на ICTV. Ось українці вимагають гуманного ставлення до братів наших менших. І тисячі небайдужих у 17 містах України провели всеукраїнський марш за права тварин. Учасники акції проти використання тварин у цирках та дельфінаріях закликали владу запровадити дієві механізми боротьби із садистами та шкуродерами. Люди закликали до відмови від використання тварин для експериментів. У всіх містах під час маршу збирали підписи під універсалом за права тварин. Багато учасників взяли з собою домашніх улюбленців. Під час ходу лунали гасла «Тварини не іграшки», «Цирк без тварин», «Ні полюванню» та інші. Не бракувало і оригінальних транспарантів та костюмів тваринок. Я нагадаю, що у серпні президент України Петро Порошенко підписав закон, який передбачає суворіше покарання за правопорушення проти тварин. Новий закон передбачає штраф від 300 до 500 неоподаткованих прожиткових мінімумів. Жорстке поводження з тваринами також карається позбавленням волі на термін від 5 до 8 років. Водночас зоозахисники вважають, що чинні українські закони занадто м'які до тих, хто кривдить тварин. Насправді треба заборонити використання животних у цирках, тому що це якийсь справжній садизм, і ті люди, які працюють у цирках та виправдовують усе це, вони справді садисти та ідіоти, як на менше, друзі, по їх... Да. Не можу просто навіть вдома завести тваринку, тому що розумію, що я не зможу дати їй достатньо турботи. Бачиш, не у можна, цьому проявляється по-перше, моя любов. Не можна називати чоловіків тваринками. Друзі, поїхали далі. Кремлівська пропаганда стверджує, що уся промисловість Донбасу – це суто заслуга радянської влади. А так це чи не так? Та хто насправді створював промисловість Донбасу? Про все це у сюжеті «Міфи історії». Кінець 18 століття. Російська імперія переживає економічну кризу, до якої призвели постійні загарбницькі війни та відсталість промисловості. У цей самий час в українському Донбасі не бачен економічний підйом. Бельгійські інвестори вкладають у цей степовий та майже безлюдяний регіон 550 мільйонів золотих франків. У перерахунку сьогодні це понад 7 мільярдів доларів. Кошти йдуть на розбудову промисловості та інфраструктури. Донбас у ті часи називали бельгійською колонією у складі Російської імперії. Завдяки багатству корисних копалин, дешевій робочій силі та великому ринку збуту, 2/3 усіх інвестицій Бельгії спрямовувались саме на Донбас. Слідом за бельгійцями в український Донбас приходять інвестори з інших європейських країн. Так виникають 4 умовних сфери впливу. Так звана бельгійська провінція з центром у Луганську, німецька земля на півдні Донеччини, французька область в її східній частині та англійський регіон у центрі. Серцем англійського регіону був хутір Юзівки, який буквально на очах перетворився у промислове місто після побудови там у 1869-му металургійного заводу. Нині засноване британцями місто відоме під назвою Донецьк. На початку 20-го століття Юзівка була європейським містом, в якому вирувало культурне життя, а за своєю архітектурою навіть нагадувало Львів. У 1900 році на Донбасі працювало близько 300 підприємств, більшість яких іноземні. Навколо створених європейцями фабрик та заводів виникали сучасні міста українського Донбасу: Лисичанськ, Єнакієве, Костянтинівка, Краматорськ, Горлівка, Дебальцеве. Слідом за інвесторами на Донбас цілими сім'ями переїжджають європейські інженери та робітники. У ті часи зарплати на Донбасі теж були європейськими. У своїй книзі «Спогади» Микита Хрущов писав, як у 1913 році він працював слюсарем машинобудівного заводу у Юзівці. Його власником був естонець Едуард Боссе. 19-річний Хрущов заробляв 45 рублів на місяць. У перерахунку сьогодні це понад 37 тисяч гривень. Так молодий слюсар, який працював на європейському заводі на Донбасі, міг дозволити собі купити трикімнатну квартиру у перший же рік роботи. Після жовтневого перевороту 1917 року до влади в Росії приходять більшовики. Усі європейські підприємства на Донбасі конфісковують на користь радянської влади, а їхніх іноземних власників та інженерів в опломбованих вагонах для худоби депортують за кордон. Одночасно більшовицька пропаганда поширює міф, мовляв, промисловий розвиток Донбасу – заслуга радянської влади. Для цього вони знищують майже усі документи, що свідчать про європейську історію
територію регіону. Погрожуючи розстрілом, органи НКВС відбирають в українців акції та облігації європейських фабрик та заводів Донбасу, а підприємства перейменовують та прикрашають пам'ятниками вождів пролетаріату. Так, німецький металургійний завод «Провіданс» у Маріуполі стає комбінатом Ілліча, машинобудівний завод «Босе» у Донецьку – заводом ленінського комсомолу, а французький металургійний завод «Уніон» в Макіївці називають на честь товариша Кірова. Перейменовують більшовики і міста. Так, Юзівку, названу на честь її засновника, британця Джона Х'юза, перейменували у Сталіно. Містечко Бунге – у Єнакієве. Нью-Йорк – у Дзержинськ. Луганськ став Ворошиловградом, а німецьке містечко Остхайм назвали на честь ще одного радянського вождя – Тельманове. На момент розпаду СРСР Донбас, який раніше називали Російською Америкою, та який разом з німецьким Рурським регіоном був флагманом індустріальної Європи, поступово деградує. Недолуга політика радянського керівництва в економіці та промисловості призвела до того, що у 80-х роках Донбас перетворюється на відсталий регіон із нерентабельним виробництвом, де на багатьох заводах і досі працюють на обладнанні кінця 19 століття. Ви знаєте, є така хороша прикмета – ходити на роботу, ну нібито до грошей. Але сильні футболісти, іноді бородаті, з татуюваннями, вони, виявляється, теж мають свої прикмети, свої забобони і ритуали, без виконання яких на поле вони не виходять. Ми підібрали найкумедніші, найцікавіші з них до вашої уваги. У кожного з них є свої ритуали, без яких вони на поле ані ногою. Це топ-3 зірок футболу із забобонами від Парімач. Третє місце. Його посів легенда Мілана та збірної Італії Філіппо Інзагі зі своїм солодким ритуалом. Перед кожним матчем гравець з'їдав пачку печива. Зазвичай дитячого, але це ще не все. Був один нюанс. З'їдав не повністю, в упаковці обов'язково залишав 2 штуки. Чому саме 2 – невідомо. Треба якось у Піппо запитати. Друге місце. Ікер Касільяс. У колишнього голкіпера Реала, а нині воротаря Порту, був один дуже дивакуватий ритуал. Кажуть, раніше іспанець одягав гетри на виворіт. Не через власну неуважність, а щоб матч виграти. Один раз це спрацювало і переросло в ритуал. Більше того, як пишуть інтернет-видання, у молодості голкіпер збірної Іспанії навіть рукави у своїх светрах відрізав. Чого не зробиш заради перемоги? Головне, аби в міру. Перше місце. На вершині нашого топу Джон Террі. У легенди футбольного клубу Челсі та збірної Англії майже півсотні передматчевих ритуалів. Наприклад, перед кожною домашньою грою футболіст слухає в автомобілі один і той же альбом свого улюбленого співака, американського репера Ашера, і паркується на одному місці. В клубному автобусі теж його не змінює. А одного разу Джон загубив свої щасливі щитки. Ото був скандал. Захисник не знаходив собі місця. Накинувся на ні в чому невинного адміністратора команди. Але згодом заспокоївся і нормально грав вже без чарівних щитків. Пам'ятайте, друзі, грають вони, а ви граєте ви. Ну, якщо ми вже почали говорити про спорт, то хороша прикмета і прекрасна звичка активно і постійно займатися у спортзалах. А якщо ви початківець, новачок, то вам треба знати, напевно, деякі поради, які вам можуть знадобитися. По-перше, вам потрібно скласти програму занять на цілий тиждень і працювати за нею мінімум 2 місяці. Для початківців 3 тренування на тиждень вистачить із головою. Відпочивати між підходами потібно 1 хвилину, між вправами 2 хвилини, так радять тренери. Перед тренуванням обов'язково робіть розминку. А ще обов'язково подивіться рекламу, факти і спорт. А потім ми повернемося. Доброго ранку, друзі. Ранок триває. Розминається спорт. Божеволіє, так. Друзі, колаборанти в ефірах російського телебачення, кого саме кремлівські пропагандисти звели в ранг експертів по Україні, або як колишній тамада та телеведучий перетворився у урядженого політолога. Розповідатимуть наші колеги з проекту «Гражданська оборона».
Они обсуждают, как плохо в Украине было. Вас не было в 41-м году. Это был великий Советский Союз. И как плохо сейчас. Черная полоса, которая началась для Украины с приостановки выдачи транша в 1 миллиард, вот, как говорится, расширилась и углубилась. А уж как катастрофично плохо у нас будет, это вообще доставляет им кайф. Следующие 3 года Украина не переживет ни с кредитами, ни без кредитов МВФ. Это рассказ про сегодняшнюю Украину. Но все эти разговоры были бы ничем, если бы не ряженые украинские коллаборанты, готовые подтвердить любую их ложь. На проплаченных Кремлем эфирах просто-таки стадами пасутся остатки партии регионов. Проявляется агрессия по отношению к россиянам и постоянно нагнетает только одна идея – война. Коллаборантов, поддержавших русский мир и фактически ставших причиной войны в Украине, возводят в ранг главных экспертов по ситуации в стране, где они давно стали чужими. Вот русских – это знает весь мир. Русские воюют так, что русских победить невозможно. И ничего, что в Украине они появляются реже, чем на эфирах в Москве. Им, наверное, сердце подсказывает, что творится в Бандерштате. Приглашают их для того, чтобы устроить шоу. А где шоу, там и шоумены. Ярчайший представитель этого вида – Юрий Кот. Так далее. Кто вы такой, чтобы со мной разговаривать? Ты бандеровец. Так закрой рот и сиди тихонько. Давай, сперматоксикоз. Успокойся. А говорю, давай, официально, даже манимус. За 3 года существования в российском медиапространстве он продемонстрировал удивительный карьерный рост. От скромного журналиста... Но выгнали меня из страны именно за то, что я поддерживал Донбасс. Затем политолога... Даже тот распиаренный безвизовый режим, это же не то, что обещали на Евромайдане, так называемом. И даже руководил пресс-службой Азаровского комитета спасения Украины. По образованию в том числе кинорежиссер. До целого президента некой ассоциации развития публичной дипломатии «Будущее страны». Вспомнил сразу анекдот, когда Яков Моисеевич, какую музыку нельзя играть на похоронах? Это нельзя, позови меня с собой. Название длинное, непонятное, но крайне пафосное. Собственно, как все выступления Кота на российском ТВ. Я у себя дома! Я у себя дома! Я в столице Советского Союза! Я там родился! Запомни это! Поэтому я имею полное право говорить! Но вернемся к истокам. Как человек, который вел далекую от политики программу «Все для тебе»... Боже, ну хиба це не смешно! ...стал в РФ чуть ли не главным политическим экспертом по Украине. Началось все в Киеве. На антимайдане, где наш герой работал на разогреве у проплаченной толпы. Уже там он забыл о романтике и сроднился с темниками кремлевских пропагандистов. В Финляндии детей, которые приходят к Санта-Клаусу, коли же мы заговорили за праздники, проверяют на детекторе лжи. Врет ребенок или не врет, чтобы он получил подарок? Забота о детях – это трогательно. Но как только запахло горелыми покрышками, шоумен начал готовить себе брутальное отступление. У Києві побили відомого журналіста і телеведучого Юрія Кота. Напад стався вчора ввечері біля будинку шоумена. У нього зламаний ніс, забиті ребра і спина. Вот этот якобы жестоко избитый оппозиционер. Обвиняю тех, кто собрал этот Майдан. Хилые бандеровцы ему попались. Даже Царев от удара яйцом и то сильнее пострадал. Но в случае с Котом нужно было всего лишь сделать обиженное лицо, да как можно лучше зазубрить российские темники. Шоумен он, как говорится, и в Москве шоумен. А там драматический талант Кота раскрылся на полную мощь. Чего стоит один только мордобой, устроенный им в прямом эфире. Угрожает. Алло, угрожает. Я спрашиваю, что ты идешь сюда? Так, да, пожалуйста, я попрошу, пожалуйста, без... Спустя 3 года на чужбине, конечно, стало уже больше заметно, как он пострадал за идею. Он, как настоящий кот, хорошенько набрал в весе на кремлевской сметане. Возможно, заедает пережитый стресс. Гражданская оборона еще вівторка у 20.20 на ICTV. Друзі, у 20-х роках у СРСР була така тема, як п'ятирічки. Це були плани з розбудови легкої промисловості. От тільки грошей на цю розбудову не було. До чого це призвело, вам розповість наш колега Олексій Кобзар. Оголошений СРСР шлях на індустріалізацію вимагав колосальних капіталовкладень. Для будівництва заводів, закупівлі обладнання та технологій потрібна була валюта. Проте після революції 1917 року та громадянської війни країна була спустошена. Єдиний великий ресурс, який залишався в розпорядженні радянської влади, було сільське господарство. Попри вороже ставлення до СРСР, Захід охоче купував радянське зерно. Обіцяну Леніним землю треба було відібрати у селян та примусити їх працювати.
Колективізація – створення колективних господарств скасовувала попередню плату за оренду землі. Тепер вона ставала власністю колгоспів. У вересні 1931 року колективні господарства об'єднували вже 60% селянських дворів, а до 1934-го – 75%. Проте цього було недостатньо. Сталін встановив завищені норми хлібозаготівель. Абсолютно всі селянські господарства мали обслуговувати потреби держави. Куркулі ставали кісткою у горлі радянської влади. Вони мали великі господарства, значне поголів'я худоби, а у роботі використовували працю найманих працівників. Власне, заможні селяни були не згодні з тим, що їхня власність має відійти колгоспам, і влаштовували страйки. Одні виходили на акції протесту з транспарантами. Такі виступи радянська влада придушувала дуже швидко. Інші ж влаштовували пасивні страйки, фактично саботували роботу. Вони винищували худобу, псували знаряддя праці. Політика цілковитої колективізації призвела до катастрофічних наслідків. Валове виробництво зерна скоротилось на 10%. Поголів'я великої рогатої худоби і коней зменшилось на третину, свиней в 2 рази, овець в 2,5 рази. Сталін неофіційно ввів квоти на розкуркулення по кожному регіону Союзу. Передати у колгоспи мали власність 5-7% куркулів. Проте подекуди ці цифри досягали 20%. Щоб якось виправдати свої дії, ввели поняття підкуркульників. Чіткого тлумачення, хто такі куркулі і підкуркульники, не було, тому під репресії потрапляли і селяни середнього класу. Усього за період з 1927 по 1934 роки під розкуркулення підпали понад 4 мільйони власників приватних угідь. 2,5 мільйони куркулів вислали у Сибір, де їхню рабську працю використовували на будівництві промислових підприємств. Більше 600 тисяч розкуркулених селян не повернулись з вигнання. Вони померли від тяжкої праці, голоду та хвороб. Попри репресії, невдоволення селян зростало. У березні 1930 року Сталін зрозумів, що його план майже повністю провалився. Люди гинули від голоду, люди гинули від куль Червоної армії під час страйків. Саме тоді, 2 березня, вийшла друком стаття Йосипа Сталіна з гучною назвою «Головокружіння від успіхів». Фактично, цим текстом Сталін переклав відповідальність за терор та насильство під час колективізації на місцеву владу і дозволив селянам добровільно виходити з колгоспів. Цей крок допоміг повернути довіру до влади, проте вже кількома роками пізніше колективізація продовжилась з новою силою. Одним з наслідків став великий голод в Україні, на Кавказі, а також у Поволжі. Російські псевдоісторики і зараз намагаються стверджувати, що політика колективізації та розкуркулення була вкрай необхідною для створення промисловості у Радянському Союзі. Проте якою ціною? Колективізація та голодомор зруйнувала долі та відібрала життя у десятків мільйонів людей, а аграрна галузь відстала у розвитку на десятиліття. Наслідки сталінської колективізації та розкуркулення ми відчуваємо і досі. Ви знаєте, насправді міфів, які пов'язані з будівництвом, така кількість, що часом просто боїшся дивитися житло в новобудовах. Наприклад, кажуть, що цегла – це добре, а ось інші матеріали для стін неякісні. А як насправді? Насправді, дійсно, цегла, вона є екологічно чистим матеріалом, і, як то кажуть, зарекомендувала себе вже за десятки, а то й сотні років, але технології розвиваються, і будівництво не виключення. На сьогодні багато матеріалів, які за своїми властивостями енергоефективності, теплопровідності, міцності, легкості монтажу та швидкості кладки навіть перевершують цеглу. Крім того, вони дешевші виробництво, а значить і ціна на майбутнє житло теж буде дешевшою. Спонсор показу «Інтергалбуд. Майбутнє будується сьогодні». Друзі, наші колеги хочуть вам розповісти про Владислава Суркова. Це такий помічник російського президента. Але там така справа, що у нього навіть біографія не справжня. То що ж це за несправжня людина і навіщо вона біля президента? Треба дивитися. Чеченець за походженням, завзятий росіянин за легендою. Біографія Владислава Суркова – помічника самого Путіна. Така ж брехлива, як і політика його президента. Спочатку він ніби і Владислав, ніби і Сурков, і ніби народився в Росії. Та потім, виявляється, він родом не з Росії, а звали його Асламбек Дудаєв і зовсім не Владік. Де правда, а де брехня, напевно, ніхто і не дізнається. Адже Кремль вміє і любить ховати скелети у шафі.
Хто ж такий цей Сурков? Сірий кардинал Кремля, звичайна пішка-виконавець чи хитрий стратег? Як би там не було, Владислав добре розумів – хочеш жити – умій крутитися. Тому в університеті він набиває лише корисні зв'язки. Дружба лише з перспективними і тими, хто має зв'язки. Сурков із шкіри пнувся, аби його помітили. Його помічає та запрошує до себе на роботу відомий бізнесмен. Влад швидко зорієнтувався, кого йому варто триматися. Він прислужував як тільки міг – все, аби пробитися. Сурков продовжував знайомитися з впливовими та відомими людьми, набивав далі корисні зв'язки. І нарешті робота на ОРТ. І саме там Сурков знайомиться з усіма вершками російської політики та бізнесу. Політики, бізнесмени та олігархи. З ким тільки не сюсюкався Сурков, аби вилізти в люди. І нарешті у 1999-му Владислав Сурков стає помічником керівника адміністрації президента Єльцина. Потім прийшла ера Путіна, а зручний Сурков нікуди не пішов. Залишився в адміністрації президента. Йому приписують ідею створення єдиної Росії та справедливої Росії. Цим, звичайно, він викликав симпатію у Путіна. Із цього часу Сурков виконував усі накази свого особистого команданта Путіна. З кимось домовитися – легко. Когось прибрати з посади – раз плюнути. Дестабілізувати ситуацію в якійсь країні – із задоволенням. Близькість Путіна і Суркова вражала. В Держдумі навіть вигадали свій забобон. Мовляв, там, де чуєте прізвище Сурков, або там, де з'являється Сурков, нічого хорошого чекати не треба. Саме так з'являються чутки, що слід Суркова є в грузинсько-російській війні. Але особлива прив'язаність і довіра Путіна до Суркова яскраво виразилась під час Української революції гідності. Майже з перших днів революції Сурков перебував в Києві. Його приставили до Януковича. Як вірний папуга, він передавав усі послання Кремля президенту-втікачу. Окрім вказівок Януковичу, Сурков роздавав накази Кремля російським силовикам. З легкої руки Суркова зимою 2014-го в центрі Києва розстрілювали людей. Сидячи ніби з дипломатичним візитом помічник Путіна, не кліпнувши оком, виконував смертельні накази свого кремлівського хазяїна. Той самий вірний пес Путіна Владислав Сурков залишив свій слід і в самопроголошених ДНР і ЛНР. Саме Сурков координував усю інформаційну політику та пропаганду угрупувань. Розп'яті хлопчики, поїдання дітей, обстріли мирних територій українцями. Всі ці байки з пропагандистських планів Суркова. Він вказував, як діяти терористам. В 2016-му хакери зламали електронну пошту Суркова. В мережі опублікували переписку, в якій згадувався план «Шатун». План з дестабілізації ситуації в Україні з усіма вказівками Суркову, як діяти і кому платити. Звичайно, Росія почала стверджувати, що то фальсифікація і підробка. Але навіть сьогодні часом з'являється інформація, що Сурков передає вказівки терористам. Поговорюють, що він і дитину лідера ДНР Захарченка хрестив. В нього скромний дохід у 4,5 мільйони рублів, хоч у дружини ледь не мільярд. Він їздить як представник від Росії на переговори нормандської четвірки, має нагороди за заслуги перед державою, а США вводить проти нього санкції. Сліди Суркова є майже в кожній спробі дестабілізувати Україну та в кожному слові російської пропаганди. Владислав Сурков – штучна людина, яка не хоче, щоб про нього знали правду. І ця навичка правдивої брехні вміло застосовується проти ближніх держав. Продовжимо далі іншою темою. Поєднувати творчість і холодний розум можна. Ось, наприклад, Ісхак Адізес, він уже майже 30 років успішно консультує компанії і допомагає їм розвиватися. А ще займається музикою і пише книжки. І якщо ви хочете поєднати приємне із корисним, то беріть участь у розіграші квитків на конференцію Ісхака Адізеса, яка вже зовсім скоро відбудеться у Києві. Усі умови конкурсу є на нашій сторінці у Фейсбуці. Заходьте, виконуйте, можливо, саме ви той щасливчик, який отримує квиток на конференцію. Конкурс триватиме від сьогодні до 18 години п'ятниці, тож поспішайте. Друзі, що чекає нас далі впродовж ефіру? Зірки не лише талановиті, але й дуже гарні люди. Тому і дітки в них повинні народжуватися наймиліші. Повинні, але не завжди. Деякі зіркові нащадки зовсім не схожі на своїх батьків. Хто саме, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Якщо наполегливо йти до своєї мети, то можна досягнути бажаного. Так як зірка телесеріалу «Відчайдушні домогосподарки» Єва Лонгорія. Дівчина мала зріст 1,57 м, а стала зіркою та моделлю. Як актриса з нікому не потрібної коротунки стала зіркою? Дізнаєтеся зовсім скоро у нашому сюжеті. Чекайте. Одразу, коли пройде реклама, потім ми повернемося. Ранок у великому місці триває. Доброго усім ранку. Ділитися найкращими моментами із близькими варто з самого ранку. Приготуйте їм філіжанку ароматної кави і обов'язково подивіться, що нового трапилося у світі та житті зірок. А все про це знає Антон Равіцький. Друзі, є така відома зіркова голівудська пара, ну була, Демі Мур та Брюс Вілліс. І от коли вони народили трьох доньок, усі сподівалися, що дівчата будуть гарні, як матуся. А вони виявилися щасливі, як їх батько. Кому ще зірок не пощастило і дітлахи вийшли не такі гарні, як усі сподівалися, дізнаєтеся з нашого сюжету. В гарних батьків народжуються гарні діти, але не завжди. Іноді навіть зіркові красені не можуть народити собі подібних. Діток яких знаменитостей природа трохи обділила вродою. Дивіться у нашому топ-5 і дивуйтеся. Талула Вілліс, батьки Брюс Вілліс і Демі Мур. Брюс – справжній секс-символ, а Демі – одна з найгарніших акторок Голлівуду. Вони народили трьох доньок, але жодна з них не унаслідувала вроди зіркових батьків. Тільки подивіться на молодшеньку. Здається, Талулу природа обділила найбільше. Важка щелепа не додає жіночності образу. А коли дівчина ще і стрижеться коротко, то взагалі можна подумати, що в зіркової пари не донька, а син 23 роки тому народився. Елла Траволта – батько Джон Траволта. В цієї дівчини така гарненька та тендітна мама. Але чомусь не в неї пішла міс Траволта. Та і не в батька, бо він зайвою вагою теж не страждає. Елі лише 16 років, а в неї фігура, як в солідної жіночки. Та зіркове дитинча цим не переймається, вдягає те, що подобається, і, здається, навіть не думає виправляти ситуацію. Коли ти дитина Траволти, то тебе люблять і такою. Та чи надовго? Чез Боно, мати Шер. Сьогодні він не дуже привабливий огрядний чоловік. Але народився він дівчиною, якій теж було далеко до стандартів 90-60-90. Чес майже 10 років тому змінив стать. Для цього він приймав гормони, через які дуже погладшав. Зараз трохи схуднув, але до звання секс-символа цьому чоловіку-жінці ще ой як далеко. Можливо, і добре, що стать змінив, бо жінці з такою фігурою куди складніше жилося б, напевно. Емма Марібел Ентоні, батьки Дженніфер Лопес і Марк Ентоні. Дженніфер мучилася, 9 місяців виношувала своїх діточок, народжувала одразу двох, а вони на батька обидва схожі. Особливо дівчинка. В ній важко розгледіти доньку такої красуні, як Лопес. Тонкі губи, невеличкі очі та витягнуте обличчя. Можливо, ще Емма погарнішає. Вона ж зовсім дитина. Але як би було б добре, якби вона маминою доцею народилася. Уестон Кейдж, батько Ніколас Кейдж. Цей хлопець більше схожий на героя фільму жахів, ніж на сина відомого голівудського актора. Можливо, Уенстона природа і нагородила вродою, але нам важко це розгледіти. Хлопець зафарбовує своє обличчя так, ніби на Хеллоуін зібрався. А це волосся? Така довжина точно не личить справжньому чоловіку. Та навіть в такого бабайку закохалася жінка. Молодший Кейдж одружений і навіть виховує сина. Яблунька від яблуні – це точно не про цих діточок. Їхні батьки – он які красені, просто народжені для обкладинок журналів. Та говорять, що зовнішність не головне в житті. Ну, з такими родичами ці синочки та донечки і так будуть щасливими. А я нагадую, Nescafe Gold – майстерність приготування, що відчувається у кожній чашці. Так, друзі, хто такий же… Такий, як я, старий, той пам'ятає таку актрису, як Джейн Фонда. Так от, їй 79 років, і вона прикрасила
обкладинку журналу. Але мені сподобалося, що жіночка каже, що для мене головне не буде там якоїсь там гарної, там, я не боюся взагалі смерті, я боюся, що до кінця не стану кращою людиною, якою можу бути. Ото я розумію оптимізм. Ну це думки людині приходять 70 з гаком. Можливо, так. Так, інша новина цього ранку. Друзі, шоумен, український шоумен Андрій Джеджула знову одружений. Так, уявіть собі, його нареченою, його жінкою стала Юлія Леус. Виявляється, пара до цього була знайома аж цілих 8 років. Придивлялися один до одного, а з минулої осені вже почали якісь так більш серйозні стосунки. Цікава річ, на цьому весіллі була його екс-дружина Санта Дімополос. Мабуть, вирішила ще одне весілля спаскудити. Прекрасно, що у них є такі хороші стосунки, бо у них вже є спільна дитина. Друзі, для того, щоб ваш день точно пройшов із хорошим настроєм, із гарними новинами, варто дивитися хороший гороскоп, який готує плідно і старано наш Веніамін Вигарчук. Доброго ранку, це хороший гороскоп. Поїхали! Овен, не набридайте своїм домашнім улюбленцям. Дайте їм відпочити. Телець, сьогодні краще не працювати, тим більше фізично. Близнюки, сьогодні вам захочеться розслабитися, і ви приймете освіжаючий душ, причому випадково. Сьогодні ви зможете до кого-небудь підкотити, тільки обережніше. Лев, не дратуйте собак, або на вас буде чекати не дуже приємний сюрприз. Діва, сьогодні у вас буде найбадьоріший ранок. Особливо не розслабляйтеся. Скорпіон, танці – це те, що вам потрібно, але тільки дивитися. Стрілець, для того, щоб підняти собі настрій, достатньо просто подивитися у вікно. Козиріг, вам потрібно убезпечити своє житло, тому що в нього може увійти кожен. Водолій, пора зайнятися спортом. Вам сподобається. Риби, не поводьтеся як діти. Досить вже. Все, бувайте! Нескафе Голд від майстрів своєї справи для справжніх поціновувачів. Пам'ятайте про це. Друзі, я так вважаю, у кожному поколінні має бути своя Одрі Хепберн. Ну, подобається вона мені, і я радий, що мене підтримує онука красуні Одрі Хепберн Емма Феррер. Вона приміряє на себе образ бабусі, фото виставляє у себе в Інстаграм. До речі, Емма Феррер, вона вже досить популярна модель і взагалі вже давно з'являється на обкладинках, на сторінках модних журналів. Ну, диви, яка гарна. Ну, вона теж красуня, це уся правда. Уся в бабусю. Ну, і, до речі, не вона одна викладає. Дає фотографії в Інстаграм. Якщо хочете знати, як зірки провели вихідні, варто зайти на їхню сторінку в Інстаграм. Наприклад, Настя Каменський ходила по лісу, напевно, шукала гриби. Сальма Хайк годувала і цілувала бегемотів. У всіх свої розваги. А супермодель Джозефін Скрівер оголилася заради футболу. Чим ще ділилися зірки, дивіться далі в зірковому Інстаграмі. Зірки теж люди і люблять хизуватись в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали!
Настя Каменських. Напередодні українська співачка показала у себе на сторінці, як вона успішно сходила до лісу по гриби та підписала «Казкова неділя». Тепер Настюша бере грибочки і вари швиденько супчик для Потапа. Ну нарешті хоч щось корисне в твоєму інстаграм. А то лише одні фото у купальниках та звабливі відеоролики. Але ж дівчатка, вони ж такі дівчатка. Сальма Хаєк. Днями відомого львівська акторка потоваришувала з бегемотами та одразу похвалилась цим на своїй сторінці. Я серйозно, самі дивіться. Хто сказав, що я не зможу поцілувати бегемота? Прокоментувала одне зі своїх відео Сальма. Безстрашна жінка, ну що тут ще скажеш? Але я її розумію, бо ж поки дочекаєшся того принца на білому коні, то вже кого хочеш цілувати будеш. Брітні Спірс. Нещодавно американська поп-діва вирішила спробувати себе у ролі художниці та одразу виклала ось таке відео в своєму інстаграм. «Інколи ти повинен просто розважатись», – прокоментувала зірка. «Ви тільки подивіться, які пейзажі!» Ось так Брітні розслабляється після своїх гарячих концертів. Але груди можна було й прикрити. Та куди там? Це ж як-не-як високе мистецтво! Жозефін Скрівер. Напередодні відома супермодель, вона ж одна із ангелів Вікторія Сікрет, показала на своїй сторінці, як із користю можна проводити вихідні. Та підписала «Піднімайся і сяй, це футбольна неділя». Ого, оце так прихильниці футболу. Можливо, якби наші дівчата так приходили на стадіон, то збірна України хоч трохи б краще грала. Мріяти ж не шкідливо. Юлія Зорі. Нарешті дочекались! Днями українська телеведуча поділилась у своїх інстаграм-історіях ексклюзивним знімком у яскравому купальнику та підписала «Новий купальник просто, а що?» Насправді, на цих вихідних Юлічка відвідала сонячний Азербайджан. Але сподіваємось, на вулицю ти так хоч не виходила, принцесо, бо вкрали б там тебе в тому Баку, і що б тоді Антон і Паша робили? А на сьогодні все, завтра буде більше. Ставте лайки! Та-дам! Ну, бачите, друзі, тепер ви все знаєте про те, що відбувається в інстаграмі. І про наше життя, і про життя голівудських зірок, і тепер всі. І тепер бабуся знає, що я була на вихідних у Баку. Дякую всім! Вибачай, бабуся! Ну, так була і була. Друзі, до речі, хочу вам розповісти таку цікаву новину, що Анджеліна Джолі, виявляється, гнівається на Бреда Піта через те, що він нарешті налагодив відносини зі своєю колишньою Дженніфер Еністон. А виявляється, акторка дуже така незадоволена тим, що вони знову спілкуються. Але, ну, взагалі, яка їй різниця? Дженніфер Еністон, вона заміжня, у неї чоловік є. А Джолі, до речі, вона розлучена з Бредом Пітом. Ну, послухай, ніхто жіночих ревнощів ще не відміняв. Ну, ні, ти жінка, ти маєш мені пояснити, тому що відбувається. Тому я тобі пояснила, ніхто жіночих ревнощів ще не відміняв. Тому, в принципі, це нормально. Але це вже не її чоловік. Все одно, але ж був її чоловіком. І що? Ну так, у нас тоді дівчата, ну, так краще померти, чи що? Послухайте, давайте вам краще розкажу про те, що можна забути. Якби у вас була пам'ять, як у білки, звичайно, то ви могли б дуже довго все пам'ятати, тому що кажуть, що у білок насправді феноменальна пам'ять. А ось які ще тварини мають значні розумові здібності, ось про це наш наступний сюжет. У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про все розповісти. Зазвичай всі думають, що дельфіни і мавпи – найрозумніші тварини в світі. Це так, але не треба недооцінювати інших представників фауни. Серед них трапляються ще ті розумники. Тварина. Свиня. Особливості. Легко навчаються. Даремно ви ображаєтеся, коли вас називають свинею, адже ці на вигляд не дуже охайні тварини дуже розумні. І це довели вчені. Відомо, що свині можуть проходити нескладні тести і долати лабіринти, реагують на музику і навіть можуть хрюкати в такт. А ще вони проявляють емоції і будують стосунки в своєму свинячому колективі. І ще одне. Ті, на кого ви дивитесь як на сало, мають довготривалу пам'ять, а отже слідкуйте за язиком в присутності свиней. Невідомо, де вони вам це пригадають. Тварина. Слон. Особливості. Передають навички поколінням.
З огляду на розміри слона, не дивно, що їхній мозок важить майже 5 кілограмів. Тоді як мозок людини всього 1,5 кіло. Це так, для довідки. Найголовніше, що вміє слон – навчатися, запам'ятовувати і передавати навички з покоління в покоління. Наприклад, дорослі тварини вчать слоненят користуватися знаряддям, яким колись їх навчили користуватися їхні старші. Приміром, палицею, аби почухати спинку. А ще слони дуже соціалізовані. Вони піклуються про своїх і ніколи не залишать у біді. Якщо хтось зі слонів загрузне у болоті, інший обов'язково витягне. Тварина. Білка. Особливості. Мають довготривалу пам'ять. Ця мила зубаста тваринка значно менше за слона, проте розуму їй не позичати. Тільки уявіть, скільки б горіхів вона не заховала на зиму, згодом білка відшукає всі свої схованки і пам'ятатиме про них майже рік. Не кожна людина може похизуватися такою пам'яттю. Окрім того, тваринка добре розуміється на горіхах. Вона знає, які треба їсти негайно, а які можуть іще полежати. Білка знає, що можна викопати щойно висаджені рослини, тому що там є насіння. А ще знає, що в парках люди спеціально приносять для них їжу і навмисно повертатимуться по неї ще. Словом, дуже хитре і розумне створіння, хіба що не читає. Тварина. Восьминіг. Особливості. Будують тактики. Хоча його мозок має форму бублика і розташований над стровоходом, восьминіг доволі кмітливий. Його називають найрозумнішим серед молюсків. Молюски думають? Словом, ці безхребетні ще ті морські розумники. Вони розрізняють предмети за формою і кольором, а ще вони не можуть жити в неволі, адже їм потрібно постійно розвивати і відточувати різні тактики для полювання в океані. У світі ще так багато цікавого і дивовижного. Дивіться наші випуски, і ми вам про все розповімо. Друзі, гарна новина для прихильників співачки Шакіри. Вона не розлучується, хоча тут залежить від того, на що ви сподівалися. Так от, її чоловік Жерар Піке виклав спільне фото того, як вони ходять по магазинах у себе у Твіттер. Пара вже підбирає маски на Хеллоуін. До речі, якщо ви святкуєте, то, мабуть, і вам вже саме час вирішити, ким ви будете на Хеллоуін. Я буду тверезим. Мене тоді взагалі ніхто не впізнає. І ти будеш єдиним у такому костюмі цього свята. Так. Інша новина цього ранку – це новина про Рене Зельвегер. Хоча ні, скоріше про її бойфренда. Так от, цей бойфренд, він, до речі, доволі щаслива людина. Ну, крім того, що він бойфренд красуні Рене Зельвегер, ще він на дурняка отримує щомісяця 4-5 тисяч доларів. Це Рене Зельвегер йому це відсилає, це гроші для його дітей, на його екс-дружину, ну і взагалі йому так на життя. І ще він за житло не платить, тому що він мешкає у акторки. Непогано. Я собі навіть уявити не можу, що він там таке вміє робити. Ну, жінки ж люблять вухами. Ці думки не для ранкового ефіру. Він дуже вміє гарно говорити. Друзі, я вам розкажу про іншу красуню, Єву Лонгорію. Ви знаєте, насправді, з дитинства її цькували за невеликий зріст і не надто красиву зовнішність. Але їй все ж таки вдалося досягти своєї мрії стати відомою акторкою. От про її життя наш наступний сюжет. Єва Лонгорія – найспокусливіша зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки». А от в дитинстві так не вважали. Дівчина відчайдушно боролася із комплексами, а коли виросла, не менш відчайдушно боролася із суцільними стереотипами та несерйозним ставленням режисерів, які бачили в ній лише гарненьку і недалеку ляльку. Із самого малку Єва Лонгорія відрізнялася від своїх старших сестер. Вона була єдиною дитиною в родині зі смуглою шкірою і темним волоссям. Однолітки називали її страшком та казали, що її підкинули. Єві дуже хотілося довести, що вона не гірша за своїх білявих родичок, тому завжди мріяла стати моделлю та підкорити шоу-бізнес. Цілими днями могла просидіти, гортаючи сторінки модних журналів та розглядаючи фото струнких довгоногих красунь. Дівчинка мріяла, що колись і її обличчя прикрасить обкладинку глянцю. Вона підросла, погарнішала та почала здійснювати свою дитячу мрію. Єва розіслала свої знімки до модельних агентств і з нетерпінням очікувала відповіді. І відповідь надійшла, але не та, про яку вона мріяла. Їй відмовили усі агентства, до яких вона зверталась. Причиною цьому був маленький зріст дівчини – 157 сантиметрів. Вона аж ніяк не дотягувала до зросту довгоногих моделей.
Але сама Єва не вважала це перешкодою та не збиралася зупинятися. Просто вирішила піти іншим шляхом. І схопивши туфлі на височених підборах, вирушила на конкурс краси. Із успіхом перемогла та, здобувши титул «Міс Корпус Крісті», це таке містечко у Техасі, подалася підкоряти Лос-Анджелес. Вона оббивала пороги модельних агентств, кастингів кіно та реклами, ігнорувала відмови, пробувала знов і знов, аж доки не домоглася свого. Єва отримала епізодичну роль стюардеси в серіалі «Беверлі Хіллз». І хоч роль була крихітною, вона стала величезним проривом для Лонгорії. Бо слідом посипалися пропозиції від режисерів, і зігравши кілька невеличких ролей, вона натрапила на справжню вдачу – кастинг до серіалу «Відчайдушні домогосподарки». І хоча інші учасниці проекту «Відчайдушних» були на добрячу голову вищі за Єву, на роль сексапільної Габріель обрали саме її. Протягом 8 сезонів серіалу Єві довелося ходити на 15-сантиметрових підборах, а в деяких сценах навіть стояти на стільці. У 2004 році серіал, який зламав усі стереотипи про домогосподарок, мав грандіозний успіх та бив усі рейтинги на телебаченні. Лонгорія стала мегазіркою та отримала «Золотий глобус». І нарешті режисери побачили в Єві не тільки гарненьке личко, а й розгледіли неабиякий комедійний талант. Втім, Єва не була б собою, аби зупинилася на досягнутому. Вона хоче більше, ніж грати тільки в комедіях. Ясно, що тепер, будучи популярною, їй було простіше підкорювати серця режисерів. Єва знялася у кількох трилерах та драмі, остаточно підкорила світ кіно і довела усім. Вона – талановита акторка, незважаючи на ріст і миле личко. А слідом здійснилася ще одна заповітна мрія Лонгорії. Про неї згадали усі агентства, які колись відмовили їй. І Єва з ростом всього 1,57 м отримала роботу моделі, а згодом з'явилася на обкладинці того самого модного журналу, який із захопленням роздивлялася в дитинстві. На шляху до вершини слави у Єви було два невдалих шлюби, успішне заміжжя і ще купа цікавих подій. Але не все одразу. Така гарна жінка варта того, щоб розказати про неї більше. Але наступного разу. Друзі, і наостанок нагадуємо, що за даними синоптики, зараз у Києві плюс 11, в день плюс 14, без опадів, але ж хмарно. Що можна додати? Можна додати вам гарного настрою. І давайте зустрінемося завтра о 6:30 тут у цій студії телеканалу ICTV. Гарного дня. Вмію вмовляти, так?